Банк смартфонів – це є частина нашої програми. Програма називається «Розумні громадяни вивчають розумне місто». Ми закупили обладнання, яке нам допоможе покращити, допомогло вже покращити наші курси керування смартфоном. Курси в нас вже давно проходять, але ми змогли завдяки цьому проєкту покращити сам процес навчання. І друга частина – це є банк смартфонів, тому що за той час, коли ми проводили курси, ми зрозуміли, що є, багато людей похилого віку, які не в змозі купити собі сучасний смартфон, але це вони бажають, тому що це вже є така необхідність, особливо з розвитком, тобто коли є Дія, коли є сертифікати вакцинації, є підтримка, комунальні можна оплачувати, тобто бажають, але не можуть. І банк смартфонів, ми просимо всіх, у кого є вживані смартфони, але в хорошому стані, тобто кожна людина особиста може, якась організація, може хтось захоче подарувати новий смартфон, ми просимо їх принести до нас, ми їх перевіряємо, їх стан, приводимо до потрібного стану, тобто там програмне забезпечення, чистимо і так далі. Потім ці смартфони закріплюються за учасниками програми «Банк смартфонів», вони будуть ходити на курси, тобто надаватися смартфон буде під час навчання, але не додому. І якщо людина повністю закінчить курс, точніше 80% занять пройде, після цього ми зможемо передати закріплений за ним або за нею смартфон в повну власність, тобто вони потім отримують його повністю. Таким чином ми намагаємося і смартфонам надати друге життя, щоб вони не просто лежали десь, і допомогти людям похилого віку приєднатися до сучасного світу сервісів.